Боже, всі, як завжди, на йоді, як завжди, в Вагабунду, як завжди, за підтримки адвокатського групування Moris Group. І сьогодні, я думаю, у нас буде дуже цікава розмова, і я думаю, що дуже багато людей, людям варто послухати, бо я думаю, що майже вся Україна насправді переймається цією темою, бо це тема одна з найважливіших. Ця тема стосується Азова. Стосується Маріуполя. І в нас сьогодні в гостях Наталя Волкова, яка вона родом з Маріуполя, вона корінна уродженка Маріуполя, жила там до російського вторгнення, працювала літературним директором на новинному сайті, а її чоловік Андрій, який родом зі Львова, воєнний, який був з перших днів в Азові, ну і зараз він в полоні. Будемо говорити про оборону Маріуполя, про хлопців в Азові і про цих кончених окупантів. Привіт, Наталя. Добрий день. Давай з самого головного тоді. Ми почнемо зразу з про Андрія. Що від нього чути? Щось чути? Коли останній раз ти з ним? Останній раз він мені телефонував 7 липня. І більше зв'язку в нас не було. Зв'язок був дуже поганий. Він буквально відзвонився на 3-5 секунд, запитав, як справи, як в місті, саме у Франківську, бо він знає, що я тут. Бо вони не мають там доступу до жодної інформації, не чують ніяких ні новин, ну, взагалі не знають, що відбувається, яка лінія фронту, які йдуть бої, яким станом взагалі триває ця війна, на якому етапі. І, відповідно, він просто запитав, чи все нормально. Сказав, що в нього все більш-менш нормально, і на цьому все. І номер, який був російський, ні? Ні, він дзвонить з українського номера. І дзвонить з українського звідти. Хоча він в полоні на окупованій... На окупованій території, але це українські території. Ну, відповідно... Це ясно, так. Да. Ну, чому ж ти... Я десь пам'ятаю, ти говорила, що тобі хтось дзвонив був з Маріуполя, чи мама, чи хто вже з російського був цього. Був, там навіть не російський був. Вони ж створили там свою мобільну мережу. Якісь тимчасові, ага. І вона заборонена всіма мобільними операторами, і мені вибивав взагалі там чи плюс 41, чи щось таке. Угу. Ну, тобто це код, здається, Польщі. 41. Може, я не пам'ятаю, скоріше, або Німеччина, або Польща. Так, так. І я просто отримую дзвінок з такого номеру і не можу зрозуміти, і питаю маму, де вона і що, тому що я не знаю, якраз були чутки про те, що депортовують людей з Маріуполя, і просто коли тобі дзвонить твоя мама з окупованого міста з таким номером, то було дуже багато питань, але вона запевнила, що вона саме в Маріуполі. А Андрій, коли дзвонив, от цікаво просто такі деталі, відчувалося, що він якось не все тобі проговорює, що під, ну, зрозумієш, що він під контролем тобі, це ясно. Якісь ваші там кодові, не знаю, слівця. Кодових слів от якраз і не було, тому що ми домовилися використовувати кодові слова, якщо буде саме погане щось. Ну, давай ми не будемо говорити, які. Так, а вже ж. Щоб не палити ефір був. Так. Просто у нас є свої кодові слова, котрі пов'язані з тим, що його, наприклад, будуть вивозити на іншу частину території. Ви домовлялися про це? Ми домовлялися про це. Або над ним буде відбуватися слідство, тому що зараз багатьох військових, котрі знаходилися в полоні, приговорили до смертної кари. Mm-hmm. Там навіть є історія. Один з цих хлопців навіть помер. І це були легіонери іноземних держав. Mm-hmm. І відповідно нічого такого він не казав. Єдине, що я розумію, що він відзвонювався дуже з маленького приміщення і знаходилося там декілька людей. По звуку було чути. По звуку mm-hmm. чутно, що ехо йде, і mm-hmm. багато людей ще розмовляє на фоні. І так зв'язок дуже поганий. І тут ще додатково хтось розмовляє, плюс зв'язок переривається, таке відчуття. Ну, от як кажуть, що прослуховують mm-hmm. лінію, mm-hmm. тобто десь паралельно йде так само якийсь фон, розмови mm-hmm. і решта речей, тобто, ну, тут дуже складно зрозуміти і почути. І в нас буває таке, що він дзвонив, я його хорошо чула, а він мене не чув, або навпаки.
то коли він мав можливість, він писав смски, щоб я чіткіше зрозуміла, що... Це ще коли він був в Лазурстаді? Ні, це коли він вже був в полоні. Коли був в полоні. Коли був в полоні, так, коли перші рази відзвонювався. Я знаю, що твій Андрій в списках на одному, так? Є він в списках, так. Я домоглася, я відзвонила на всі гарячі лінії державні. Тобто ти домагалася, що він я в список, а не його... Мені ніхто нічим не допомагав. В цьому плані не було взагалі чіткого алгоритму, що ми маємо робити як родичі. Навіть я пам'ятаю історію, що багато хто не називав це полоном. Саме коли вони виходили з Азовсталі, всі використовували формулювання «виход з Азовсталі». Ну, так, так, так. І всі розуміли, що це полон, але саме використовувати це слово чомусь вважалося неправильним. Ну, що мабуть, тоді я пам'ятаю, що таке, щоб не казали, що наші здалися. Так, так. Через тому що це, скоріше по всього, суті, не так. була здача. Це вони був, виконали наказ і вийшли після наказу. Так, це був єдиний наказу. Можливий варіант розвитку подій, якщо більше ніхто не допомагає. Відповідно, зараз ми вже говоримо про полон. І коли він вийшов, я так само дзвонила на лінії, тому що треба було зрозуміти, він отримує зарплату, як всі військовослужбовці. І треба було розібратися з цим моментом, щоб його карточку ніхто не забрав і не скористався його коштами. Угу. Тобто треба було вирішити це питання. Вирішити питання, отримає він взагалі статус військовополоненого, не отримає він статус військовополоненого, чи буде це полон довгим, чи їх вийдуть, вони там посидять тиждень-два і їх як відпустять або обміняють. Тобто ніхто нічого не розумів. І відповідно, нічого не робити – це не вихід. І просто звертатися до ЗМІ, розмовляти з кимось, ну це також не принесе своїх плодів. Відповідно, я для себе прийняла рішення відзвонювати всі гарячі лінії міністерства, Національного бюро, СБУ, поліція, тобто всі можливі інстанції, і питати в них, що мені робити. Яка була реакція їхня в цих інстанцій? Я чому питаю, вибач. Багато разів я просто чула величезну скорботу на тому лінії зв'язку. І частіше за все мені пропонували якусь психологічну допомогу. Це так, як Захід нам пропонував. Так, раніше. Ну, типу, як підсвічення будівлі, угу. Це значить, що ти допомагаєш Україні. Але я дзвонила з адекватними запитаннями, просто що мені робити, куди мені дзвонити. Мені треба оформлювати статус військовополоненого, не треба мені оформлювати статус, є він в базі, чи будуть списки на обмін, чи матиму я для нього доступу, хто буде мати доступ до цього реєстру, як це взагалі все буде відбуватися. Тобто, ну, я ж кажу, не було взагалі ніякої інформації. І, відповідно, я вже потім дзвонила, коли передали від Національного бюро всю цю інформацію якраз до СБУ і Головного управління розвідки, то я тоді ще знову дзвонила якраз таки на лінію Національної гвардії. Мені там сказали, що вони не мають вже доступу до реєстру, дали мені гарячу лінію якоїсь іншої структури. І я вже коли туди додзвонилася, мене чітко запитали всі дані чоловіка, коли останній раз виходив, з якого номера, скільки тривав зв'язок, чи знаю я, де він саме знаходиться, чи знаю я, ну, адресу, скажімо так, і взагалі якою інформацією володію. І тільки після того всього мені сказали, що так, він є в реєстрі, він отримав статус військовополоненого, і зараз він знаходиться в списках на обмін. І це пройшло буквально там 3 тижні або навіть місяці. Тільки через цей час відбулася після виходу якась їхня. Після виходу, да. Тому ми всі, дружини, не знали, що робити. І багато хто просив не давати жодних інтерв'ю, не розповідати, тому що... Багато хто просив, це хто просив? З цих офішалс, до яких ти дзвонила, чи хто? Я так розумію, що з керівництва полку або десь структур ближче до того, бо вони казали, що вони будуть цим займатися, щоб ми не переймалися. Але потім почали з'являтися інтерв'ю саме дружини Редіса, це командир полку, і ми зрозуміли, що треба говорити. Якщо вже і вона говорить про це, то значить командування дало добро. Зрозуміло, що ми не можемо давати якусь чітку інформацію, розголошувати якусь те, що не треба, але просто говорити ми маємо,
тому що мовчання вбиває. Війна триває, хлопці в полоні вже 2 місяці. Процес обміну йде, але ми знаємо, що деякі громадяни схильні забувати все. Тому що як тільки закінчуються повітряні тривоги у місті, люди повертаються до звичайного життя. І війна відходить на задній план. І відповідно про тих, хто перебуває в полоні, так само можуть забути. Ти зараз говориш про деяких громадян, ти говориш про владу чи ти просто про громадян? Просто про суспільство. Громадяни можуть забути, влада не має права забути. Так, і це якраз таки... Влада, є відчуття, що влада забула чи забуває їх? Нема такого відчуття. Бачиш, що відбуваються обміни, бачиш, що праця йде. От зараз, наприклад, декілька днів тому з'явилася інформація, що обміняли волонтерів, котрі перебували якраз таки в тому самому СІЗО на окупованих територіях. І там ситуація була складніша, тому що Росія не давала, Росія їх не давала навіть списки як військовополонених. Вони казали, що їх в них нема. Офіційно вони вважалися безвісти зниклими. І надати докази того, що вони перебувають там, було дуже складно. І саме розголосу ЗМІ, саме те, що вони також змогли хтось відзвонитися з цієї території, хтось когось бачив, хтось вийшов і розповів, що бачив, і саме завдяки цьому зараз 33 волонтери, здається, були звільнені. Ти згадала про картку, про зарплату, а зараз чоловіка йде твоя зарплата його так, на картку? Так, йому йде. Виплачують зарплату. Щомісяця виплачують? Щомісяця виплачують, так. Це так само було питання. Вона буде заморожуватися, вона буде виплачуватися, але не в повному об'ємі, або буде виплачуватися. Ну, тобто він же ж не виконує безпосередньо свої службові обов'язки. Ні, він на службі. Він на службі, але він в полоні. І тобто, дуже багато було таких от бюрократичних питань, тому що я в цьому не розбираюся. Тому, відповідно, але зарплата приходить, так. Ти сказала, що спочатку було прохання не давати інтерв'ю, потім жінка командира полка заговорила. Ви якось між собою тримаєте зв'язок? От, жінки, зараз створили дуже багато асоціацій, є телеграм-канали і... Інколи там саме надають інформацію, куди можна звернутися. Мені пощастило, тому що в Азові є дуже потужна патронатна служба. Люди працюють там з 2014 року і вони надають більший об'єм інформації. Тобто вони опрацьовують всі дані, буквально місяць назад, по-моєму, ще з'явилося. Якраз коли передавали документи, вони створили форму, котру можна було заповнити, позначити там наявність татуювань, якихось там особливих характеристик. І патронатна ще раз проконтролювала, що ці хлопці є в полоні, що вони є в базі і решта речей. Тобто тут є підтримка з того сторони, що не тільки я займаюся своїм чоловіком, а ще й полк ним займається. Тобто про нього не забуло його безпосереднє керівництво. Це патронатна служба, це держава, це полк сам має свою службу. Це полк сам має свою службу. Це воєнні чи це... Ну, не знаю, там цивільні, які от займаються справами Азову. Чесно, я всі історії не знаю. Ну, напевно, це люди також, котрі там працюють, котрі мають контракти, але виконують саме бюрократичні механізми роботи, не військову історію. Маріуполь. Був я колись в Маріуполі. Там, мабуть, багато хто з України був. Приморське місто, водночас велике промислове місто. Ти там виросла, народилася, твоє рідне місце. Що таке Маріуполь для тебе? Як нам тут зрозуміти, що таке Маріуполь, крім того, що його зараз вже нема, можна сказати? Маріуполь – це море цілий рік. Нам пощастило, в нас дуже тепле, мілке море, і кожен маріуполець вважав за потрібне відвідати море. Не тільки в пляжний сезон, позасмагати, а поїхати, наприклад, восени і випити кави на пірсі десь або на пляжі. Мода, так? Є, так. Да. Тобто ми влітку, коли гуляли, то завжди все закінчувалося на пляжі. Тобто так, в нас є сквери, в нас є парки, в нас є якісь заклади, але саме море чомусь стягнуло більше за все. Тому в першу чергу, напевно, море. І зараз, до речі, була дуже влучна фраза від хлопчика, котрий виїхав з окупації. Він щось написав, що в нього померла собака, вбили бабусю, а в Маріуполі залишилось море. І більше нічого. Тобі не стає море? Дуже. Ти ж приморська. Ти дуже ж не стає. Да, річка тут є, це круто, але це не море. Я от буквально сьогодні дивилася якісь сторіс своїх знайомих, котрі поб'їжджали в інші міста, там в Латвії знаходяться, ще десь, і вони якраз були на пляжі.
І перше бажання було саме прогулятися пляжем. Це так, як Гуцулу з гір поїхати так, десь туди і теж за горами страждати, можна зрозуміти. Ну, кажуть, що Маріуполь дуже ватне місто. І не було... дуже ватне, але є, я думаю, що 30% населення все-таки це саме люди ватні, але, напевно, не в тому так же ватні, а люди, котрі піддаються пропаганді. Угу. Тому що пропаганда в нашому місті працювала вже дуже давно. Чи як вона працювала? Чи є пропаганда? Ну, перше питання – це якраз таки мови. Це... Дуже багато хто розповідав, що Маріуполь – це русський город, і тут завжди була російська мова, але будемо згадувати про те, що перший металургійний комбінат «Нікополь-Провіданс» побудували саме німці. І це було до Першої світової війни. Місто було купецьким, в нас там досі знаходилася грецька вулиця, італійська. Ну, власне, що там греків тобто, багато. Там було дуже багато іноземців, котрі будували і лишили нам красиву історичну спадщину, архітектурну, купецькі будиночки, маленькі вулички, дуже багато, ну, такого, що лишиться, напевно, тепер тільки в пам'яті, бо коли бачиш історичний центр міста повністю зруйнований, то якраз таки росіяни знали, куди стріляти. Вони знали, що російська пропаганда дуже сильно в'їлася в мозок деяких громадян, і зрівняти історичну частину міста, це, напевно, була частина їхньої пропаганди, щоб не лишити нічого. Така, яка нагадувала не про Росію, скажімо. Яка нагадувала саме не про Росію, так. А от оці люди, оці ватні люди, що от аж 30 високо, це переважно старшого віку чи молодь так само? Так, це старший вік. А з молоддю як? Жили ж в Україні, молодь, динамічна, не дурна. Молодь також буває різна, але я бажаю, що молодь, котра ніколи не жила в Радянському Союзі, котра народилася за незалежної України і просто наслухалася історії своїх хворих бабусь і дідусів про те, як там було класно, ну це такі самі хворі люди. Це реально якась хвороба, тому що інакше назвати, ну це не тупість, це не можливість там, це просто якась хвороба, ну я не розумію. У мене працювала одна дівчинка, котра, вона була 92-го року народження, і вона розповідала, що от в Радянському Союзі була безкоштовна медицина, безкоштовне житло. Я кажу, яке безкоштовна вона медицина, не яке безкоштовне житло? Ти цього навіть не застала. Ну що ти мені розповідаєш? Угу. Вона не була безкоштовна, просто твоїй бабці платили все життя дуже мало. І за рахунок цього вона сплачувала за це житло. А якби вона отримувала нормальну зарплату за тих часів, вона б купила собі житло раніше. Вона б могла мати доступ до більш потужних медичних послуг. Зрозуміло, то. Ну, це складно. Я її слухала і реально розуміла, що ця людина просто хвора. Ну, вона просто в якомусь повному неадекваті, мені таке розповідає. А в поводі якось спостерігалася ця агресія між проукраїнськими людьми і проросійськими? Якось там на вулиці, в чергах, якось це випліскувалося, там якісь кіпіжа, скандали? Я дуже часто зустрічала таких людей. Мені не пощастило. Я перейшла на українську мову. Але це тому, що свідомо говорили весь час по українською мові там з 7-го року, правильно? Я перейшла остаточно на українську мову якраз таки за часів ковіду, тому що я працювала в російськомовному виданні, і тобто і все життя розмовляла російською. Але питання мови для себе обрала в 2007-му, коли вступала в університет. І саме тоді я обрала українську мову для себе. Не російську, не англійську, а саме українську. Чому? Тому що було усвідомлення, що я живу в країні Україна. І якщо я живу в середовищі, котре розмовляє російською, то це не значить, що я не маю знати рідної мови. Тому що я знала, що моя прабабка розмовляла українською, вона була кубанською казачкою. Угу. І тобто я розуміла, що ще тоді відбулося зрушення якраз наших територій, коли заселили приїжджими з Росії людьми, і котрі і внесли потім свою культуру. Ти зараз сказала людьми про них, так прочиталося зразу всі емоції. З матір'ю дотепер спілкуєшся в сім'ї російською? Так, вона виїхала на територію України. Вона зараз живе з мамою мого чоловіка. Вони в Дрогобичі, вроді би, так? Чи в Дрогобичі? Ні, вони в Стрию. Я путаю ці два міста. Так. Да. Нормально, вона адаптується до нових умов.
В принципі, я єдине, що переживала, що, може, в неї після окупації також з'являться якісь думки з приводу того, що, може, треба здатися, або, ну, багато хто так потім розповідає. І, типу, а нащо треба було взагалі обороняти Маріуполь, якщо захисники Азовсталі все одно здалися в полон. І, тобто, ну, всілякі такі історії, але я завжди люблю порівнювати. Ти, коли виходиш на вулицю, тебе збиває машина, ти ж зранку не знаєш, що тебе машина може збити. Те саме і у війні, коли ти борешся, і йдуть військові дії, ти не знаєш, що ти програєш, а може ти виграєш. І, відповідно, дати якусь таку оцінку, типу, треба було одразу здатися, і місто було би не розбите. Ну, хто це скаже? Ну, подивіться на Київ, на Бучу. Ну, да. Подивіться на Харків. Зараз в Вінницю прилетіла потужний останній був удар. Там що? Там була база Азова? Це зрозуміло. А як дві свахи живуть у Дрогобичі? Андрія, мама і твоя? Нормально, разом. Уживаються. Уживаються, нормально. І у мами з тобою не було ніяких от конфліктів на рівні тому, що ти пішла на україномовну, на українську вчитися? На факультет, що ти перейшла потім. Вона навпаки мене підтримала. Тому що мені пропонували ще журналістику, але саме кафедра журналістики була така більш нова, а саме українська філологія це більш обширна галузь і більш давніше існувала, тому вона сказала, ну краще йди на українську тоді вже. Все, ти все одно будеш вчити якісь там і педагогіку, і журналістику додатково, і це тобі стане в нагоді. У мене питання з мамою, до речі, вирішилося ще в 14-му році, коли почалися оці хвилювання на Сході, коли в нас забрали Донецьк і Луганськ, коли Маріуполь був під загрозою окупації, ще до окупації. Я дуже боялася піднімати питання, це саме політики в родині, тому що ну, ніколи не знаєш, як твоя мама більш старшого віку буде себе багато проводити. Ж на цьому фоні розходиться так, дуже так, сильно. Так. Але 24 серпня мама принесла додому український прапор, повішала його на кухні біля вікна і сказала, я українка. Да. А твої друзі навколо тебе, ти ж росла, там однокласники, там друзі, з якими там ходила там в кафе, там на море. Як вони сприймали от твою таку от націленість уже конкретно? Ну, я створила поруч з собою що якраз таки так само коло... таке саме середовище. Я не тримала біля себе людей, котрі були невпевнені, їм була яка різниця. Просто відносини в якийсь момент переставали бути. Але з однокласників ще в 15-му році, коли ще в нас була оця видатна соціальна мережа ВКонтакті, в нас були величезні срачі. Саме срачі, тому що люди, я не могла зрозуміти, ну тобто ми одного віку, ми росли в приблизно однакових умовах, в одному соціальному середовищі, в одному місті. Ми ходили в одну школу, в один клас, вчили одні ті самі предмети, але чомусь я розумію, що я живу в Україні, а вони хочуть жити в Росії. І історія зібрати речі і поїхати в Росію, просто хоча б на екскурсію в місто побратим Ростов. Не треба далеко їхати, поїдьте. Вони ж думають, що Росія – це тільки Москва, вилизана і в котру йдуть всі гроші. Ні, ви поїдьте в Саратов, ви поїдьте в Омск, поїдьте в Ростов. Подивіться, як там люди живуть. Вам Маріуполь буде здаватися раєм. Де прибирають у вулиці, де поливають квіти, де працюють фонтани, де зараз після особливо 15-го року відбулися масштабні реконструкції, завезли новий сучасний транспорт. Ну, зібрали зробити перлину були взагалі там. Там, ну, я думаю, всі, хто хоче подивитися на Маріуполь, вони можуть вбити десь в соціальних мережах Маріуполь. Дуже багато є роликів зараз із Тіктоку, із Інстаграму про те, як було життя в Маріуполі. Фестиваль пройшов вже ж в Маріуполі, мер PL City, коли приїжджали багато. Гогольфест до нас зайшов і проходив вже там близько 3 років. Тобто відбувалися реально потужні речі. Приїжджали сучасні митці. В нас дуже часто бував Сергій Жадан.
і як письменник, і зі своїм колективом. Приїжджали епатажні «Хамерман знищує віруси». Тобто відбувалася якась така от сучасна двіжуха, і цього не вистачало завжди. Коли я жила в Маріуполі, от я задихалася без цього. Мені треба було кудись виїхати, кудись поїхати в якесь інше місто. Я навіть планувала переїхати з Маріуполя, тому що саме цього мені не вистачало. А потім Маріуполь почав розвиватися. Я зрозуміла, що можна не їхати кудись. Всі їдуть до тебе, тому що ми фортеця України. Ми відстояли свою українську позицію. Ми вигнали окупанта в 15-му році. Ми святкували день звільнення 13 червня якраз таки від цієї наволочі. І життя тривало. Ніхто нікого не ущемляв. Ущемляли більше мене. Повернемося до мови. Тому що були такі випадки, коли вступився в силу закон про українську мову. Я заходила в магазини, казала «добрий день». Мені пакет не треба, там решту речей, і оце «здрастє». І потім ти виходиш, і за тобою стоїть якась божевільна бабка, котра спитає: «Панаєхалі». Я їй кажу: «Шановна, в смислі панаєхалі? Ви взагалі звідки?» І я з Донецька, я кажу: «Так хулі ви тут робите? У вас же ж в Донецьку так класно. У вас же ж там Росія, матушка. Що ж ви їдете в Маріуполь, купляєте в нас туалетний папір? Там же ж так класно». І в нас реально: які ви нам посоветуєте конфети? Я кажу: «Рошенівські. Берете рошенівські конфети, дуже хороші українські». Ну, насправді, без реклами конфети. Петра, вони реально шоколад найкращий. Я спеціально агітуючи на політичну підтримку. Аби як не це. І вона зрозуміла цей контекст. І вона там ще стояла, там: «Це війна політиків». Як, ну, просто війна політиків, ну, серйозно. Тобто в Бучі політики засовували свої піструни в дітей. Путін особисто сидить за кермом літака і скидає бомбу. Ну, виходить так. Нас сталкивають, хто нас сталкиває? Я на своїй території, я на своїй землі, я в своїй країні. Що до мене приїжджає якесь бидло з Омська і вирішує, що я маю розмовляти російською і качати мені свої права? Я ж до нього не їду. Яка війна політиків? А як азовці сприймали в Маріуполі? На них же була страшна атака, бруду виливали російські медіа, там, що це фашисти, що це там, ну, не знаю. Там, переводили все в жарти. Ми самі дуже сильно з цього сміялися. Ніхто сильно не вівся на це, так? Ну, ми не реагували. У мене був один знайомий, така дуже смішна історія. Він був вже в полку досить довший час, але якраз таки в 15-16 роках, в 17-му навіть, саме позиції українських сил, де збираються саме проукраїнські люди, здавали таксисти. І навіть була історія, що, ну, всі таксисти ватні в місті, і що з ними треба бути обережніше, не їздити на свої адреси, тому що можуть здати там, ну і решту речей. Навіть сказали, що перші підозри були, коли обстріляли східний мікрорайон, що наводчиком був також таксист колишній. І, відповідно, в нього був такий пунктик, він любив дуже з ними жартувати. Він сідав, викликав таксі, сідав в нього і такий: «Так, а що? Ну, коли вже наші прийдуть нас освободять?» А він: «Ой, та я не знаю, там що та ла-ла-ла-ла-ла. Та ваще, ці фашисти, вони вже нас всіх заїбали». Вона така: «Да, от правда, от поприїжджали ці бендєри». І щось ла-ла-ла-ла-ла, і вони їдуть на східний мікрорайон. А він такий каже: «Так, братан, тебе ще куди?» Він такий: «Та куди? Та на базу Азова». І просто реакція цього водія одразу – це біле обличчя. Він в шоці, його починають трусити, він так каже: «Так що там, братанчик, сука, я тебе там должен?» «Ні-ні-ні, нічого, типу, ла-ла-ла, машину тільки не забирай». І це було дуже часто. Ми самі з цього сміялися, і він приїжджав, нам розповідав ці історії, і, ну, тому... Цікавий феномен, що саме так, серед таксистів це було, ну, така ватність. Не знаю, вони, напевно... Да. Якесь, ну, за мене також. Ну, таксисти завжди все знають краще. Вони розбираються всі геополітичних проблем. Ну, да, про все, це точно. Їм ж треба говорити про щось. Да, от, і відповідно, мені здається, саме через це. Так.
Зараз, коли вони були в Азовсталі ще до того, як вони вийшли звідти, ви якось зв'язок підтримували, да, все-таки? Так, мені пощастило. Да? В мене чоловік мав доступ до інтернету, до мережі, і намагався мені кожного дня щось написати і розповісти якусь історію, ну, взагалі, що відбувається. У нас в родині прийнято, що ми не приховуємо нічого один від одного, і він чесно міг написати, хто загинув з наших знайомих, хто отримав поранення, тобто не приховуючи і про свій стан здоров'я і решту речей. Тому я була в курсі всіх подій, що відбувається. І він дуже болісно сприймав те, що їм доводиться відступати в місто. Угу. Він все-таки сподівався на те, що командування нашої країни надасть їм допомогу і фізичною силою, угу, і якимось артилерією, і рештою речей, що вони підсилять їх на позиціях біля Маріуполя, але цього не відбулося. І відповідно доводилося відступати, почалися вже вуличні бої, почалася вже здача деяких районів, і саме Азовсталь став потім до них прихистком найголовнішим. Ти як вважаєш, тому що базова, ну, версія чи базовий посил про те, що їм не, їх там тримали, хоч зрозуміло, що їх там оточили і так далі, щоб вони відтягували на себе основні сили противника. А вже ж. І тому вони мусили триматися. Тобто, а вже вони, ж. Це був чистий героїзм, який був без надії. Вони це розуміли, що все-таки… Вони все чітко тобто, розуміли. Не було претензій до не головного командувача, а до… Ну, генералів, скажімо, що не розуміли, що їх кидають жертву ради більшої ідеї. Вони чітко це розуміли. Розуміли, з першого разу, що є висока мета, і саме за рахунок цієї високої мети треба стояти до кінця. Тому що якщо не зможуть вони, то хто? Ну так. Мама виїхала звідти в травні, вроді би, сюди приїхала. На початку травня, так? Здається, навіть на початку червня. На початку червня. Як їй вдалося відти вирватися вже з окупованого міста, розваленого міста і так далі? Вона якраз це було трудно? Змогла скористатися офіційною колоною, яку тоді домовила Верещук. І це була безпрецедентна історія, тому що ці автобуси виїжджали саме з Маріуполя, славнозвісного Порт-Сіті, котрого вже не існує. Бо до того всі евакуаційні колони були з Бердянську, причому не з самого міста, бо Бердянськ сам був окупований, а трошки як з кільцевої дороги. А тут саме дві ці колони були до Маріуполя обумовлені, тому що тоді якраз дуже сильно обстрілювала Азовсталь. І відповідно, напевно, це навіть відволікло окупанта, тому що в них головною метою було знищити і зрівняти з земною саме Азовсталь і азовців. І відповідно на мешканців їм взагалі всі, ну, ми розуміємо, що байдуже. Абсолютно. І тому, типу, пустити 3-4 автобуси, щоб люди могли якісь виїхати, для них це не грає такої вже різниці. І відповідно, мама в мене на той час влаштувалася в волонтерський штаб від Єдиної Росії. Чому влаштувалася? Тому що там була можливість зарядити телефони, тому що там була можливість отримати їжу волонтерську і бути в курсі подій. Тобто вона в мене була таким спецагентом під підкриттям. А не знали, що вона те, що азовця? Ми дуже переживали за це, але ми підготувалися, в нас… Я більше за все переживала, що можуть здати сусіди. А могли, да? Могли, тому що нашого одного сусіда, саме азовця, сусід здав. Коли прийшли перші кадирівці і буряти на наш район, запитали, що тут є воєнослужаче, він, та в мене отут сусід живе. А тобто… хто такий оцей сусід, що здав? Ти його знав раніше? Так, це також водій. Таксіст? Не таксіст, а він працював на рейсі маршруточником. Ага. Але там дуже така соціальна нестабільна людина, він любив побухати в запоях, і тому і він тримав зуба на сусіда, тому що сусід йому не давав це робити. Він міг зайти йому сказати, заканчуємо те все, і типу, і ти збираєшся або йди кудись, тому що ну, це ненормально. Мій чоловік так само боролися, ми в нас, які проблеми в нас були в житті, ми боролися з наливайкою під нашими вікнами. Протягом 3-4 років я постійно писала заяви, зверталася до національної поліції. Ми навіть вийшли на очільника патрульної поліції Маріуполя, дуже класний мужик, він зараз також в полоні. Він також був до останнього в Маріуполі.
І він нам допомагав закрити цю шарашкіну контору, котра не давала нам спати, тому що в Маріуполі діяв закон, що після 10-ї не можна продавати алкогольні напої. Це саме стосувалося і вживання їх на території спальних районів, а там в нас ще й дуже хороша акустика, в нас звичайна панелька. Можна все уявити. І, тобто кожного дня, де чусь, 8 марта, день металурга, я ж рожала, я буду бухати, мені не вистачає грошей, аліментів, ну коротше, все. Оці не до соціуму, він весь тусувався в нас під вікнами, і ми дуже сильно з ними воювали. Тут спальний район робітничий. То, так. Так, я дуже переживала, що хтось, хто має зуба на мого чоловіка, котрий з ними боровся, може його здати. Але я дуже рада цим людям, якщо хтось подивиться це інтерв'ю, бо може навіть зараз дивляться. Я вам всім дякую, що вони здали мою маму. Вона влаштувалася саме цей волонтерський штаб, так, за рахунок того, що могла б написати мені, подзвонити, зарядити телефон, розповісти, що в них відбувається, отримати якусь гуманітарку, дізнатися про новини, що саме буде відбуватися з Маріуполем, тому що вона підготувалася до того, що житло наше можуть націоналізувати. Наша квартира в Маріуполі вціліла. Є нюанс, бо в нас тепер дуже велике панорамне вікно в залі, але квартира ціла. І відповідно вона знала, що її документи українські саме будуть вважатися недійсними. Вона підготувалася, вона написала якусь заяву, бо зараз в нашому помешканні живе моя тітка, її з котами, сестра. Так, з моїми котами, да, мої коти також в окупації. І вона дивиться за квартирою, і мама з нею сфотографувалася і написала на неї як заяву, що вона не проти, що вона передає житло начебто їй. Mm-hmm. Ну, ми всі розуміємо, що на території України ці документи не дійсні, це фількіна грамота. Mm-hmm. Але для окупанта це може бути головною метою, щоб не забрати житло. Хоча там трикімнатна квартира і можуть бути підселення, тому що... А є прецеденти, що забирають квартиру людей? Так, в мене знайомі в центрі міста приїжджали забирати речі, а в квартирі стоїть новий замок. Вони почали стукати, відкрили якісь дуже незрозумілі люди і сказали, а ми тепер тут живемо. Вона каже, а хто вам дозволив? Це моя квартира, ви тут хто? Це маріупольський чи це вже приїжджі якісь з Росії? Не зрозуміло. Ми не зрозуміли. Чи то Ну, мені здається, якщо маріупольські, то вони могли хоча б пояснити, що в мене згоріла квартира, я тут сусіднього будинку. Типу, вас тут не було, вибачте, ми тут живемо. Так. А тут просто якась хамська поведінка, типу, ну вам же ж не треба ця квартира, ми тут живемо тепер. Не бояться ж люди, насправді. Не бояться? Мама що розказувала, от коли приїхала, вже змогла тобою поговорити, що розказала про життя в евакуації? Сказала, що помінялося? Психологічно їй було важко знаходитися в Маріуполі, і зараз треба час на повернення до нормального життя. Чому? Тому що вона була під бомбьошками, вона все це бачила. Ага. І перше, коли вона змогла мені додзвонитися, наприклад, була її фраза «Наташа, Україна ще существує». Ага, не знала інформації ніякої там не отримує. Вона абсолютно ніякої не володіла. Це якраз було ближче до кінця березня її дзвінок. Але я вже з нею думками попрощалася насправді. Угу. І зі скотами, і з квартирою, і з мамою. Тому що коли людина не виходить на зв'язок 2 тижні, а відбуваються такі масовані авіаудари, і чоловік казав, що на нашому районі вже танковий бій йде. Азовсталь обстрілювали якраз тоді фосфор перший раз полетів. І я сказала, все нормально, вона, а Андрій як? Я кажу, Андрій живий, все нормально, вона, як живий? Їх же ж там так обстрілюють, там же ж все летить, Наташа, ти не представляєш? Ну, тобто, ну, це точно? Чи ти мені просто, як хочеш сказати, щоб втішити мене? Я кажу, ні, мама, все нормально, ми живемо, Україна існує. Ми зараз на вільній території, в нас є повітряні, але ми знаходимося в тому місці, де повітряні радше як попередження, тому що немає обстрілів, немає нічого, збирайся з думками, документами, я кажу, дізнавайся, як ти можеш виїхати і виїжджай. Тому що знаходитися там, це зараз тебе не здали, це зараз там не прилетіло в твій будинок, але тобі треба виїхати. Вона до останнього хотіла бути, тому що в неї було відчуття контролю. Саме Андрія, що от вона, він в Азовсталі, а вона в Маріуполі. І в неї якесь таке, що вона може все-таки контролювати, якось впливати. От психологічно в неї було таке відчуття, тому що була історія, коли Андрій був на точці, вони зустрічали якраз російську колону, і так виявилося, що в них пропав зв'язок, і вони були на тому місці декілька діб, і до них не могли приїхати з провізією.
І тому Андрій сів на машину і поїхав до нас додому, а мама йому лишила цілий пакет там консервів, якихось хлібців, тобто їжі. І після того це ще працювали магазини, вона також зробила йому пакет, щоб він знав, що от, у нас в коридорі він стоїть, що він може заїхати, якщо треба, і решту речей. Якщо хлопцям там треба, і вона там позбирала якісь одіяла їм, ну, тобто якісь такі речі. І вона все, ну, знаходилася в квартирі, бо вона все чекала, що Андрій все-таки зможе вибратися і приїхати, ну, до неї. Вона добре до Андрія, до зяті відносилася. Вона дуже його любить. Любила, любить, да? А як стосовно от окупантів, як вони себе вели, коли мав було окупацію, як з продуктом, як оце весь побут, як воно це все? Ну, це стандартна історія. Ми розхерачили ваш район, ми повбивали ваших батьків, тримай мальчик шоколадку. Приблизно так це виглядало. Якихось конфліктів в мами особисто не було з окупантами, ну і вона розуміла, що жартувати з ними не варто. Але вона от зараз навіть там спілкується з людьми, котрі досі там залишилися в окупації або хочуть повернутися. Вона також каже, що хворі якісь люди, типу, куди повертатися. Каже, ви зрозумієте, що там психологічно важко знаходитися. Каже, вони там всі кончені, тому що радіти зараз от святкування Дня Металурга. Нема вже металургії в Маріуполі, забудьте, все розбомблено. Який День Металурга? Оці інтерв'ю я наконець-то можу розмовляти руським язиком. А до того ти яким мовою розмовляла? Тебе що, хтось примушував? Ну, то, що тобі на магазині в касі сказали «Добрий день, вам пакет треба, дякую», це не примушування розмовляти українською мовою, ви щось плутаєте. А чи можна сказати, що от, ті маріупольці, які лишилися там зараз, це якраз ті самі 30%, які мріяли про Росію, чи все-таки там ще лишилися люди, які не змогли виїхати і так далі? Мені говорять про те, що там лишилися люди, котрі не можуть виїхати, ті хочуть, тому що бояться можуть. Фільтрації. Угу. І розуміють, що фільтрацію вони не пройдуть. Це я особисто не знаю тих людей, котрі лишилися там, але чула від своїх знайомих, котрі виїжджали от зараз буквально. І вони там кажуть, що багато інвалідів, хтось не може виїхати, тому що там хвора старші мама. Люди, старші так. люди, треба доглядати, у когось там 5 собак, у когось свині, у когось там будинок, у когось сад. Ну, тобто всі, особливо люди старшого віку, вони прив'язані до таких речей. Зрозуміло, так. І багато хто боїться виїжджати, тому що боїться фільтрації, тому що, ну, фільтрація. Фільтрація – це, якщо не прийти лагеря, мабуть, зразу. Можуть взагалі одразу вбити, можуть відправити кудись. Ну, просто дуже багато людей пропадали безвісти. Ми знаємо, вони зараз називають це якимось штабом в Бізиміном, а по суті це просто зібрали людей, вони там особливо чоловіків, вони там знаходяться тижнями, їх практично не годують, в них немає ніякої гігієни, вони там сплять отак от просто на підлозі, на якихось матрасах, на якихось речах, і їх ні в Україну не впускають, ні в Росію, ні в Маріуполь не дають повернутися, вони їх перевіряють. Угу. А потім розповідають, що примушують їх все-таки мобілізуватися в армію ДНР а і воювати за окупантів. І саме це психологічний, м'ясом вперед. І саме це психологічний тиск перебування в таких умовах, що людина вже просто втомлюється і каже, та я вже на все згоден, аби тільки вийти з цього. Угу. І відповідно таких історій дуже багато. Особисто я не думаю, що в Маріуполі лишилися адекватні люди. Угу. Як би там не було, всі, хто хотів виїхати, всі виїхали. Будь-якими шляхами, через територію Росії, через окуповані території, але виїжджали і виїжджають. І тобто казати, що неможливо виїхати, можливо. Якщо навіть моя мама, маючи в сім'ї азовця, маючи в сім'ї мене, змогла виїхати, то я думаю, що все одно можна знайти шлях. Однокласники твої, скажімо, якісь, щось ти про них знаєш? Хтось воює зараз проти України? Не бачила. Саме хто воює, не бачила, але знаю, що деякі виїхали в Росію і знаходяться в Росії. Mm. І їх це влаштовує. Оце ми на тому тижні з тобою познайомилися. Я звернув увагу, що знаючи, допустимо, що ти з Маріуполя, що твій чоловік азовець, що він зараз в полоні. І ну, в очах видно, але ззовні ти, от, знаєш, як кремінь, ти не показала ні разу, наскільки в тобі це все живе. Відки ти сили береш такі?
В коханні, напевно. Я думаю, що саме це така потужна сила, котра допомагає триматися. Ти живеш любов'ю, просто чекаєш його. Так, і очікуванням нашої зустрічі. Ну дай Бог. Я думаю, що він вернеться. Чоловік певний, казав, то... що йому довело, ну, він зміг вижити в Азовсталі саме завдяки коханню. Що... Твій чоловік закінчив закінчився нас в інституті НАТО. Так, він закінчив тут НАТО. Так. І я знаю, що ви хотіли переїхати сюди жити. Так, ми навіть придивлялися житло. Ну, я була... А чого, чим так Франків зайшов вам? Не знаю, мені дуже подобається. Мені взагалі подобаються такі невеличкі міста, компактні, котрі мають свою таку якусь сильну історію, де відбувається життя зараз. Там люди не живуть ні минулим, ні якимось футуристичним майбутнім, а живуть от зараз. Просто живуть. Просто от зараз живуть, вони щось роблять, те, що має вплив, те, що має значення. І це дуже класно. Мені сподобалося, що місто більш таке студентське, і тут люди не сильно напрягаються. Ніхто нікуди не поспішає, ніхто якось сильно не заморочується з якихось питань. Тобто люди кайфують. І це видно. Тому що в Маріуполі всі були такі суворі. Тому що коли ти працюєш 4 на 5, ти працюєш там сталеплавильником, або ти там зварювальник, і в тебе там робота-завод побухать, робота-завод побухать, і ніяких більше цілей, то і це виматує. Тут люди більше приділяють уваги не часу, наприклад, роботи, а якості своєї роботи. І так само просто ставлення до історичних пам'яток, ставлення зараз у ці двері. Я коли в перший раз приїхала в Франківськ, коли я побачила ці старі будинки і двері відреставровані, у мене був захват. Я стала думати, чому в нас ніхто не може цим зайнятися? Ми маємо дуже багато купецьких домівок. В нас там Олексіївське училище було. Є на весільних наших фотографіях, до речі, дерев'яна будівля, котра збереглася з царських часів. Вона просто пустує. І буквально рік назад в нас з'явилася також проєкт «Життя дверей має значення». Угу. І це такий був волонтерський рух, громадська організація, котра займалася реставрацією дверей. Це що у нас? Причому, так, реставрацію робив актор нашого Маріупольського драматичного театру. Угу. Це було його хобі – столярство. І він взявся за цю роботу і брав практично, ну, тільки за матеріал. І причому, я пам'ятаю, в нас навіть стаття виходила з ним, дуже така, ну, приємна родина. От знаєте, от читаєш інтерв'ю і просто закохуєшся одразу. І видно, звідки родину. Це в нього пішло. Так, так. І він і хлопця свого дитину привчав до того, і це дуже йому подобалося. І коли ти бачив потім ці відреставровані двері, причому ми впливали на це, що ми обирали колір. Ми обирали там якісь таблички, які вирішити. Це все було голосування. Тобто ти міг і задонатити на це, і ще й вплинути на результат. І це було дуже круто. І я так тішилася, тому що мені вважається, це дійсно важливо. Ми щось нарешті якось впливаємо. Тобто в нас з'явилося в суспільства розуміння, що ми впливаємо. Немає, що за нас все вирішать. Хтось це зробить. Чому я це маю робити? Нарешті з'явилося оце розуміння, що ти можеш вплинути. Пропав совдеп, совок пропав. Ти можеш зараз продати проєкт і зробити у своєму дворі дитячий майданчик, який ти хочеш. Встановити вуличні тренажери. Ти можеш вплинути, які квіти будуть рости там на якихось клумбах. Чи треба нам, наприклад, от Макдональдс, зараз було дуже таке критичне питання, тому що хотіли відкрити... Здається, в парку, один зі скверів в центрі, і там хотіли віддати частину на забудову Макдональдса. Ми виступали проти, тому що це практично єдиний був сквер в центрі міста, і нам не хотілося бачити там Макдональдс з Макдрайвом, затори постійні. Ну це просто, ну і тим паче є дуже багато приміщень, котрі можна орендувати, взяти і зробити там собі всю цю епопею, а не забудовувати парки і сквери. І тому міська влада, ну, прислухалася, да, вони приймали якісь рішення. Але от, як зараз мені моя знайома розповідала історію за липи, що у вас тут були на 100-метрівці, що хотіли зрізати. І що дуже довго люди бастували проти цього, що виходили, прив'язували, там, врятуємо, так, і решта. Було, так. І це от, такий саме дух оцього впливу саме франківців.
він мене також закохав, тому що люди, ну, здавалося, ну які там липи? Ну, господи, ну буде одна липа, ну буде дві, ну яка різниця? Ну, як? Це просто липа. Це дерево, яке росло тут 100 років. Це дерево, котре росло. От і все, просто інший кут зору на такі елементарні речі. І тобто маріупольське суспільство також після оновлень і реконструкції почало трошки розуміти, що вони також впливають, що одна там тополя, котра росте тут вже 50 років, вона має значення, що її не можна просто так спиляти. І раніше ми сварилися, що влада от взяла там вирізала дерева, а тепер ми зрозуміли, що ми впливаємо на це, що ми можемо якось це контролювати і саме вирішувати, де ми хочемо жити. Тобі в Франківську добре, тебе прийняли добре. Так, єдине, що я постійно туди гублюсь. Що, постійно? Гублюсь. А ти казала, що в тебе топографічний критинізм. Якщо я не загубилася в Франківську, то значить. Так. Це якась друга структура, мабуть, у вас. Мабуть, якась друга структура вулиць у вас, як у нас. Ну, тут це, якось колові вулиці, особливо в центрі, дуже складно, тому що ти начебто йдеш однією вулицею, а потім ти проходиш два будинки, починається інше, і ти не розумієш, куди тобі треба йти. Google мене веде взагалі якимись такими стежками незрозумілими, тому я зараз стараюся раніше виходити кудись, тому що знаю, що можу загубитися, щоб не запізнитися і решту речей, але трошки починаю вже орієнтуватися, перевіряю один шлях і більше не експериментую, просто от йду перевіреною стежкою. Друзі в тебе появилися вже тут, да, місцеві. Так, фактично, да. Друзі тут, це друзі мого чоловіка. Тобто ті, що вчилися, які... наші так, тут. Так, цей. Так. До речі, давайте піднімемо продажі там, де ти працюєш. Наталя працює ветерану піци. Так, заходьте на піцу. Да, заходьте на піцу, побачите вживу Наталю, там зможете з нею поспілкуватися. Це, до речі, дуже соціальний проєкт. Соціальний, абсолютно. Це ж власники... власник на фронті зараз. На фронті, так. Що... І весь прибуток ми зараз віддаємо на армію. Я їю ветерану піцу, я рекомендую її, це правда, да, це без реклами. Так, безкоштовна доставка, до речі. Так що... Твоя мама медик, вона зараз в Дрогобичі. В Стрію. Ой, я по життю путаю, чомусь Дрогобичі, Стриха не ображаються, вони різні міста, але цей. І я знаю, що вона пошукає роботи, пошукає як себе. Вона вийшла зараз на пенсію. Ну, вона на пенсії, але вона готова ще працювати. Вона ж не є старша жінка, може так. Так, якщо комусь там треба якісь крапельниці або уколи, то вона з цим питанням допомагає. Тут якісь є у вас земляство маріупольців, я не знаю, ви якось зустрічаєтеся, пересікаєте з тими, хто з Маріуполя, ти якось опізнала, що в Маріуполі? У мене є моя зараз знайома, з котрою ми постійно спілкуємося, вона також з Маріуполя. Вони з чоловіком взагалі розглядали також Маріуполь як місце переїзду. Mm-hmm. І приїхали в Франківськ жити, по-моєму, в грудні минулого року. До війни ще? До війни. Якраз орендували тут на півроку квартиру, бо в них дитина. Хотіли і в гори покататися, дитині гори показати, mm-hmm. зиму справжню, бо в нас такої зими немає, mm-hmm. як тут ближче до заходу. І відповідно, війну вони зустріли вже тут. Чоловік зараз також пішов воювати. Вона тут зі своїми родичами, всі змогли виїхати, все нормально, але... Ми постійно сміємося, в них їхньої квартири нема. Тобто весь під'їзд просто так от звалився. В Маріуполі. Було точне попадання саме в їх квартиру. І буквально вчора вона показувала фотографію, роздивлялася весь той мотлох, що валяється, і дивиться і каже, о, це, напевно, Любчика цей манеж лежить там. Каже, може, він єдиний, що витримав. Але в нас, маріупольців, є такий жарт, що ми радіємо, коли погоріли наші хати і речі, тому що знаємо, що окупанти не будуть в них ритися. Ну, що твої труси хай... не поїдуть та, в Омск та, та. Для як багато випадків було. А твій було. Холодильник не буде та. В Саратові. А є якісь нескладухи, якісь конфлікти на рівні, ми ж різні менталітети насправді, хоч ми всі українці, але Україна ж така, вона дуже як одіяло з різних клаптиків, кожен регіон має свої принади, кожен відрізняється менталітетом і так далі. Чи є якісь у тебе відчуття, щось ти не можеш тут зрозуміти в нас, чи щось не можеш зрозуміти у вас, приїжджих звідти, з сходу? Ну, тут більше, напевно, до мене, що люди тут релігійні досить. Uh-huh. Особливо це, що не можна прати в неділю, що це християнський день. Трошки для мене це дивно. Я, в принципі, поважаю людей, котрі uh-huh. вірують, там дотримуються якихось історій, але
для мене таке якесь трошки середньовіччя, знаєте, тому що ти ж не ходиш вже на річку прати речі, ти просто їх загружаєш в машинку, не знімаєш кнопочку. Машинка в церкву не ходить. І машинка все робить. Вона в церкву не ходить. І вона в церкву не ходить. І, типу, ну, якісь такі от історії для мене трошки дивні. Але, в принципі, більше, напевно, якихось таких нюансів я і не зустрічала. Мені, наприклад, навіть подобається, що у нас от на Сході, наприклад, похід в церкву, це значить, має бути якесь там свято або Різдво, або Пасха. Це такі два головні свята, коли всі йдуть в церкву, на службу, святять. Але це більше пов'язано з тим, що, ну, от як дань моді. Тут люди реально віруючі. Тобто мені подобається, коли люди просто гуляли і вирішили зайти в церкву. Зайшли, там помолилися собі 10-15 хвилин, поставили там якусь свічку і вийшли. Особливо, коли це молодь. Угу. Це дуже класно. Угу. Це от реально мені дуже подобається, тому що ти не заморочуєшся, що тобі вдягнути, як ти маєш виглядати. Просто сучасні, звичайні дівчата заходять в звичайному одязі. І, ну, тому що мені здається, це і, ну, має бути. Оці історії, там треба все закрити, на голову щось надягнути. Ну, це якесь заморочення. Мені здається, що коли ти йдеш до Бога, то Богу все одно, як ти виглядаєш, головне, що в тебе на душі. Ну, так. І, типу, тут більше це розвинена саме ця позиція, але речі все одно прати чомусь не можна. У тебе ж те ще галичанка кровно таки, так, у нас стріяда. А ти знаєш, до речі, що в неділю, в принципі, це класика, що в неділю зранку готують чи на обід, ну, після церкви прийшли, що готують галичанки, хазяйки, переважно, 90%. Вареники. Ну, це класично, ми просто взагалі любимо вареники. Так, але це класично, в неділю після церкви, це, як правило, вареники готують. Не знаю, чи тебе те ще до цього привчало, чи ні, коли ти в неї була, але... Ні, в нас просто була, ну, захотіла просто варенка. Просто захотів, у вас просто захотів, так. А тут це в неділю, як правило, це, типу... Да, до речі, мама Андрія, вона волонтер. Вона з 14-го року волонтер. В них є громадська організація «Майдан Стрийщини». І вони всі ці роки підтримували військових, не тільки своїх. Зараз дуже сильно допомагають стрийські ТРО, котра виконує бойові завдання в зоні бойових дій. Але почали цим займатися ще в 2014 році. І, в принципі, коли я познайомилася зі своєю другою мамою, я зрозуміла, звідки такий Андрій. Тому що вона ніколи не стояла осторонь якихось таких соціальних питань. І всі ці роки, коли вже більшість громадян нашої країни втомилися, тому що війна десь там, це десь Донецьк, Луганськ, ми тут живемо іншим життям, нас це не стосується, то саме вони завжди просували історію, що війна триває. І зараз ще більше згрупувалися і більше допомагають, але допомагали всі ці роки і якраз таки вареники любили наліпити, відварити і відправити хлопцям на морозити схід. І пакувати туди на схід. Так, якраз таки на Різдво. Да, це була от така історія. Це різдвяна їда, однозначно. І вони відправляли, і в нас кожного року, коли Андрій був в Маріуполі, ми отримували від мами і від її друзів саме вареники. І це була така якась, ну, мотивація, що про вас пам'ятають. Дідусь робив свою шинку домашню копчену там, і він також постійно відсилав. І всі такі, ну що там, Андрій, коли вже Різдво, коли вже буде шиночка, коли вже там той, ну і домашні вина, там, ну таке, ну, чисто там, не то, що там вони п'ють, але коли свята трошки випити, то воно не буде зайвим. Тому. Скажи мені таку штуку, от дивись, війна почалася у 14-му році з москалями, чи тоді з Донбасу, чи тут навіть не цей. З окупації Криму. З окупації Криму, так, почнемо з цього. І пройшло 8 років, це вже виросли діти під окупацією. Тобто, ну, це вони настільки вже, мабуть, просякнуті і пропагандою, і все врешті, що це вже, мабуть, вороги, я не знаю. Так, і що я цим, думаю, і що, як ти думаєш, що з цим робити? Влада наша намагалася інтегрувати цих людей, саме молодь. Були створені, я пам'ятаю, у вузах програми саме Крим Україна, Донбас Україна, і діти могли вступати в наші українські вищі за пільговою програмою на бюджет і решту речей.
Це з однієї сторони дуже позитивний момент, ну, тому звичайно, що діти все одно будуть виїжджати, і діти, котрі вступають у виші, вони будуть бачити різницю між своїм Донецьком, наприклад, і Маріуполем. Угу. І тобто різниця разюча. І дитина сама для себе буде вже розуміти, що щось, напевно, не так. Це як я коли вчилася в школі, і в нас казали, що Велика Отечественна війна – побєда над фашизмом. А потім ми почали в 8-му чи 9-му класі вчити всесвітню історію, а виявилося, що фашизм – це взагалі Муссоліні. Ну так. І в мене виникло дуже багато питань, і я пам'ятаю, я сиділа і не могла зрозуміти, а який фашизм тоді у Другій світовій, Велика Отечественна. Ну, чому Велика Отечественна, якщо є Друга світова, і задавала дуже багато питань саме нашій вчительці історії, але вона як так віднікувалася, ну така традиція. Традиція, ну тобто російська пропаганда, котра стала угу. традицією. Відповідно, мені здається, що діти саме можуть інтегруватися угу. в наше суспільство, зрозуміти все-таки різницю, але в мене більше питань саме до дорослих, котрі лишилися в окупації і поставили своє оце его, свою російську мову вище за своїх дітей угу. і за майбутнє своїх дітей. Ну, тобто, що це за батьки, котрі зробили так, що документи їхніх дітей не дійсні. Ну, тобто, в мене в кота ветеринарний паспорт має більше переваг, ніж диплом середньої освіти ДНР. Mm-hmm. Ну, як це? Yeah. І тобто, і вони залишаються там жити, і вони розказують, що комунізм. Ну, який комунізм? Ти не можеш нікуди виїхати. No, так, комунізм тобі ні російський є. Паспорт не дають, ні український, по суті. Ну, тобто, ти можеш його отримати. Але так само, ну, зараз ти отримуєш український паспорт, отримуєш тут освіту. Був один прецедент, що приїхав хлопець вступати в якийсь виш, подав документи, здав екзамени, причому йому там щось було чи 20 років, чи щось таке, ну, трошки пізніше, а вже ж, ну, може, йому треба було довший час, подумали люди, а потім почали пробувати його по базах, дістали його військовий квиток, а виявилось, що він 3 роки воював на стороні ДНР. З 17 років до 19 він воював на стороні ДНР. 17 років воював? 17 років. Тому що в них з 16 можна вже брати uh-huh. зброю. Вони вважають, що це нормально. Uh-huh. Він відвоював і тепер приїхав вчитися чи в Київський вуз, чи... І на секундочку, він 3 роки воював. Не, так. не просто, 3 роки воював. Роки. Так. Тобто навіть якщо він стояв на блокпості там, то він все одно там стояв зі зброєю. І так. всі ми розуміємо, що... Ну, дитина в цьому віці, тому що 16-17 років для хлопчика, ну це так. не такий якийсь свідомий вік, угу. щоб робити якісь висновки. І він просто прийшов і, як ні в чому не бувало, типу, от в мене військовий квиток, а на нього дивляться такі, типу, в смислі. А він навіть, ну, він навіть не зрозумів, що він, ну, що сталося. Він міг його просто не показати. Ну, в нас нема доступу до баз окупованих територій, ну, вони ж там створили свою якусь там історію, і тобто перевірити, і вони ж ці документи все одно не дійсні. Угу. Але він вирішив, що напевно для нього це була якась гордість, що от він там відстоював щось, але все одно вирішив приїхати в Україну за освітою. Чому в мене питання? Чому не поїхав в Росію? Там же ж така класна освіта. Там же ж, ну, як друга армія світу, так от і друга по освіті. Так. А от чому, як ти думаєш? Я не знаю, мені важко зрозуміти. Чи тому, що просто долбойоб? Ну, напевно, так. Да. Тому що А і Б, вони в якихось полярних історіях, а не в одному рядку. Признайся мені, ти часто плачеш? Ні. Завжди кажуть, була твердою, да, з дитинства? Мені кажуть зараз, можливо, тобі треба поплакати, щоб тобі стало легше, угу. Не стане легше. Угу. Особисто я боюся починати плакати, тому що можу не зупинитися. Не спинитися, так. Так, от такий от психологічний стан. І я вважаю, що... А що зміниться, якщо я буду плакати? Ну, чим допоможуть мої сльози? Я тільки себе можу довести до якоїсь... психологічно неправильного стану, впасти в депресію, в зубожіння і решту речей. І це нічого не змінить, окрім мого особистого пекла, котре ще більше спалахне. Добре, що ти це розумієш, так. Тому треба триматися. Я буду плакати, коли лише буде перемога. От тоді я буду плакати. Якою буде перемога України, як ти думаєш? Феєрічною. Це була Наталя Волкова, жінка воїна Азова.
сама з Маріуполя. Дякую тобі. Дякую вам за розмову. До наступного йоду. Щасливо. І дай Боже, щоб Андрій